Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. 35 років тому відбулася подія, яка фактично змінила і дуже глобально вплинула на розвиток Української греко-католицької церкви. Йдеться про велелюдний похід за легалізацією ОГКЦ 17 вересня 1989 року. Маніфестація, в якій взяло участь близько 200-250 тисяч осіб вулицями, центральними вулицями міста Львова, фактично показала і ознаменувала те, що греко-католики більше не будуть миритися зі статусом церкви нелегальної, церкви підпільної і хочуть публічно визнавати свою віру. Сьогодні в цій нашій програмі ми якраз поговоримо про цей похід, його значення за легалізацію нашої церкви. Також ми покажемо вам досить багато є історичних відео архівних з тих часів. Поспілкуємося з отцем Тарасом Бубликом, якого я сьогодні радо вам представляю. Це історик церкви, викладач історії церкви Українського католицького університету і співробітник Інституту історії церкви УКУ. Слава Ісусу Христу, Отче! Славно віки! І безпосередньо почуємо також спогади очевидця цих подій, одного з найактивніших в цей час підпільних священиків, отця Матея Гаврилєва, чину Святого Василія Великого. Тому залишайтеся з нами, в цьому ефірі буде точно цікаво. І ті, хто, можливо, в цей час пам'ятає, чи брав участь в цьому поході за легалізацію, чи був свідком, як наша церква виходила з підпілля, буде мати добру нагоду згадати ці події. Отже, Тарасе, ми говоримо про таку доволі сміливу маніфестацію, яка насправді собі уявити, що все-таки це ще був Радянський Союз, 89-й рік, але понад 200 тисяч людей на вулицях, які йдуть і співають церковні пісні, йдуть священники в ризах, люди йдуть з хрестами, з хоругвами. Ця подія, наскільки вона була в цей час, скажімо, як наскільки вона реалістично виглядала і наскільки вона, скажімо, була логічною, що в 89-му році у вересні вона мала місце? Ну, щоб взагалі говорити про подію 17 вересня і ці багато тисяч людей, які вийшли на вулиці Львова, взяли участь не тільки в поході, але там перед тим була свята літургія, відслужена на площі перед пороховою вежею. Це очевидно, що це вже був певний результат праці багатьох греко-католицьких єпископів, священиків і мирян. Ну, перш за все, треба зазначити, що головними організаторами цієї акції це були представники Комітету захисту Української католицької церкви на чолі з Іваном Гелем, дуже відомим політв'язним, дисидентом, який 18 років відбув радянських таборів за свої погляди. Ось. І фактично це був результат, тому що ми знаємо, що церква була офіційно заборонена, але вона жила, існувала, працювала в підпіллі, в катакомбних умовах. Були єпископи, були священники, були підпільні громади, існували підпільні монастирі, існували підпільні семінарії, тобто відбувалося свячення нових поколінь підпільних священників. Це все стало тим важливим елементом того, що наприкінці 80-х років, коли склалася така політична сприятлива ситуація в контексті оцієї політики перебудови гласності, яку оголосив тодішній генеральний секретар Михаїл Горбачов, це все стало можливим. Але очевидно, що перед тим, як сталася така багатотисячна подія, протягом попередніх років відбувалися менші за участю людей події, але вони були. І фактично, якщо говорити, то з кінця 87-го року, переважно в містах, селах Західної України, мали місце такі маніфестації, які, очевидно, завжди пов'язувалися з богослужіннями. Спочатку це не було багато людей. Бо, наприклад, за спогади самого Івана Гелі, він казав, що одним завданням, яке перед собою поставив комітет, це було просто позбавити людей страху. Люди визнавали свою віру, люди себе ідентифікували як греко-католики, як вірні цієї церкви, яку переслідують, яку заборонили, але люди боялися. І він казав, що одним завданням було позбавити цього страху. І воно так поволі-поволі сталося. Давайте ми, дорогі глядачі, також подивимося фрагмент історичного відео, як відбувався, власне, цей похід, щоб передати і відчути цю атмосферу, і продовжимо нашу розмову з отцем Тарасом.
Це буде поставлено пам'ятник Шевченкові. Прошу зупинитися. Але найбільшою нашою перемогою є сьогоднішні богослуження і маніфестація, яку ми з вами проводимо. За скромними даними, які дають і офіційні власті, нас понад 150 тисяч. Це одна цифра. А є думки, що не менше 250 тисяч. Погляньте, яка потужна наша церква. Погляньте, які сильні і потужні ми є, коли ми єдині. Надзвичайною, я вважаю, подією в житті нашого народу. Сьогодні в нас історичний день. Сьогодні зроблено великий, рішучий крок до відновлення потоптаної української греко-католицької церкви. Ми знаємо, що відродження народу, національне відродження неможливе без відродження народної віри, національної віри. Насправді вражає те, що ми побачили, і відео є в Ютубі, запрошуємо подивитися і також на нашому каналі «Живого телебачення». Отже, Тарасе, що цікаво, згадував пан Іван Гель в своїх спогадах про те, що акцію вони анонсували. Про неї було відомо як партійним чиновникам, так і владі тодішньої міста, ще радянського Львова. І також були зібрані кореспонденти. Ми знаємо, що потім воно привернуло увагу медіа, не тільки радянських, а зокрема найбільше, напевно, закордонних. Оця така публічність тоді, це вже також був цей такий вияв того, скажімо, що вони хотіли показати, що страху немає. Так, з того, що розумію. Чи можливо також, от, наскільки це було небезпечно, чи загрожували, скажімо, якісь арешти, чи відповідальність організаторам? Ну, очевидно, що кожен десь мав, завжди в пам'яті тримав, що Союз ще фактично існував, і кожен з них, особливо ті, які вже відбули свої тюремні терміни, табори, вони десь воно в них було, що це є небезпечно. Але з іншого боку, вже всі розуміли, мабуть, що розуміли, що рано чи пізно цей Союз завалиться. Це було відчуття такого, що приходить кінець цьому монстру. От, але так воно повелося вже 88-й, а особливо 89-й рік, що вони на прізвище анонсували проведення наступних акцій. І дійсно він готував попередньо людям, оголошував на тих мітингах, які постійно відбувалися у Львові, там в більших-менших містах Західної України, в селах, про те, що 17 вересня відбудеться велика маніфестація за легалізацію Української Католицької Церкви. Тим більше 17 вересня – це якби це певна така іронія сталася, тому що влада планувала 17 вересня провести свої заходи, оскільки це було 50-ліття так званого приєднання Західних областей України до Радянського Союзу. Фактично, захоплення, захоплення радянськими військами Західної України згідно пакту Молотова-Ріббентропа. Ось. Але вийшло зовсім навпаки, що вийшли люди, які, скажімо так, дуже голосно, багатотисячно заявили про те, що в Радянському Союзі твориться, кажуть, порушення прав людини. Ось, на прикладі саме греко-католиків. І, очевидно, там не тільки теми переслідування греко-католиків, необхідності відродження церкви, але завжди пов'язувалися теми щодо української мови, української культури, щодо права українців на свою державу. Так само про це йшлося. Ось. І так само хочу зазначити в вашому питанні, є дуже важливий такий момент, що фактично львівська влада в особі Богдана Котика, вона дозволила нам проведення цієї акції. Тоді голова міськвиконкому, здається. Так, велися переговори, очевидно, там був тиск з боку там міліції, з боку прокуратури, очевидно, з боку органів Держбезпеки, щоб такого не проводити. Але фактично він тоді виявив такий, скажімо так, велику сміливість, хоча він ще тоді був
членом комуністичної партії, але він своєю такою поставою він дозволив на проведення цієї акції. І про це постійно, до речі, в своїх інтерв'ю наголошував пан Іван Гель, що постать Богдана Котика, який фактично дуже швидко після тих всіх подій помер, бо він в 91-му році помер, і десь, можливо, про нього трошки забувається, але я думаю, що навіть в контексті цієї передачі треба пригадати про велику роль, яку відіграв цей чоловік, тодішній голова міськвиконкому Львівського, у боротьбі греко-католиків за свою церкву. Принаймні, в проведенні цієї акції, яка стала фактично таким, знаєте, дуже важливим голосом у відродженні церкви. Після того, більшість зрозуміла, що влада просто змушена буде визнати право греко-католиків на реєстрацію своєї церкви. Отже, можливо, кілька слів також про контекст, в якому, власне, відбувалася оця подія, ця демонстрація. В травні 89-го року також безпрецедентна акція відбулася за участі, власне, ієрархії єпископів і священиків нашої церкви у Москві. Чи можете розказати кілька слів про її значення і про подальші, скажімо, публічні демонстрації, які відбувалися в столиці Радянського Союзу, греко-католики, які організовувалися? Ну так, одне з таких ключових подій 89-го року – це була така перманентна акція голодування греко-католиків в Москві на Арбаті. Це така пішохідна зона в Москві з травня по листопад 1989 року. До речі, яку розпочали тодішні підпільні єпископи на чолі з владикою Василиком Павлом, владикою Филимоном Курчабою. Так само тоді участь прийняв теперішній владика митрополит Львівський Ігор Возняк, владика-митрополит Володимир Війтишин та інші священики і маряни, вони розпочали цю акцію, і фактично ці всі місяці вони стояли з транспарантами, з відправлянням богослужінь, з певним таким, скажімо так, навіть методами пояснення місцевим жителям чи гостям тодішньої столиці Радянського Союзу, за що вони стоять, за кого вони стоять. І це було дуже сильний розголос було для на Захід, особливо тому, що дуже багато західних журналістів приходило до них, представників різних посольств, дипломатичних корпусів, звичайних людей, які просто взнавали про те, що існує така церква, яка є офіційно заборонена, вірні священики і єпископи, якої є переслідувані. І вона мала дуже шалений, величезний інформаційний інформаційний вплив на всі ці події. Так, якщо власне не помиляюся, в інтерв'ю, яке владика Ігор, зокрема, здається, говорив нам тут в студії кілька років тому, він згадував про те, що почалася ця акція не просто з голодування, що вони пішли до владних комітетів і добивалися зустрічі з офіційними представниками влади тодішньої радянської, щоб фактично поставити їм вимогу легалізації церкви і дозволу реєструвати громади, так, з того, що розуміє греко-католицькі, тому що тоді це не дозволялося, якби церкви формально не існувало. І коли їм відмовили, вони не змогли це, фактично, ніякого результату це не дало, їх не прийняли, вони тоді почали оцю акцію публічного голодування, так, з того, що розумію, і протест на Арбаті в Москві. Ну так, це був наслідок того, що влада просто ігнорувала вимоги греко-католиків. Тобто, які дуже чітко про себе заявляли і показували, що, знаєте, що їх не є там кілька старих священиків, які вже чекають смерті, і там кілька, скажімо так, старших людей, а це є дуже потужна структура, яку переслідують, які не дають розвиватися. Що можна, якщо кілька слів про структуру церкви в цей час греко-католицької, так, яка підпільно ще фактично існувала, як це виглядало? Тобто глава церкви був в Римі, так, Мирослав Іван Любочівський вже на той час після відходу до вічності патріарха Йосипа Сліпого. А як було тут в Україні? Фактично, важливо є, що церква зберігала свою структуру. Тут таким представником предстоятеля церкви це був архієпископ Володимир Стернюк, він який мав титул місцеблюстителя. І так само він був єпископом у Львові. І кожна єпархія мала свого єпископа, Івано-Франківська мала свого єпископа на той час. Тобто фактично це було дві такі єпархії на той час. Львівська архієпархія і Івано-Франківська. Вже потім, в 90-х, почали вже творитися нові адміністративні структури церкви. Тобто були єпископи-помічники,
От, Володика, Володика Вороновський, та, Юліан, Львові це Володика Вороновський Курчаба. Був, Лимон Курчаба був так само. У Івано-Франківську владикою був Софрон Дмитерко, якому так само допомагав дуже активно владика Павло Василик, дуже активний єпископ підпільний, який, скажімо так, один, напевно, з найбільше, хто зробив для того, щоб церква була легалізована, щоб церква вийшла з катакомб. Ось. І очевидно, що існували монастирі підпільні, які, до речі, були покликання, хоча якби це був дуже, скажімо такий, дуже шалений тиск на церкву підпільну. Це був час, коли нові покоління українців виховувалися в атеїстичному дусі, школа була просякнута цією атеїстичною пропагандою, але знаходилися молоді люди, які бажали стати монахами чи монахинями. В підпільних монастирях знаходилися молоді люди, які бажали йти вчитися у підпільну семінарію. От є така історія пов'язана, коли до владики Страніка звернувся один такий молодий чоловік, який хотів стати вчитися в підпільній семінарії. То він йому відразу сказав, що ну мені якби священників не треба, мені треба мучеників, які будуть класти своє життя, щоб працювати у підпільній церкві. І звичайно ж. Це само собою якби зрозуміло, але думаю, важливо заакцентувати, що великою основою, на якій існувала, завдяки кому існувала церква греко-католицька, в підпіллі всі ці роки це були миряни. І їхня відданість, і це згадували різні керівники церкви наші, і аж до теперішнього блаженного Святослава, які ти не раз говорили, якби не жертовність мирян, які готові були йти на небезпеку, просто таку абсолютно, які проявляли велику відвагу, церква не могла існувати в підпіллі. Тому велика вдячність в цьому моменті всім тим, хто нашим батькам, дідусям, бабусям, прадідам, які на своїх плечах фактично нам цю віру передали і, ризикуючи життям, сибірами, тюрмами, передали нам це, що ми можемо зараз вільно молитися. Нагадую, що на живому телебаченні ми з отцем Тарасом Бубликом, яким істориком церкви, говоримо про подію, яка відбулася 35 років тому, 17 вересня 1989 року, велелюдний понад 200 тисяч похід за легалізацію Української греко-католицької церкви у місті Львові. Я думаю, також буде добра нагода зараз почути свідка тих подій, одного з учасників, членів комітету за легалізацію Української католицької церкви, отця Матея Гаврилєва, чину святого Василія Великого. Я три рази сидів в тюрмі, так мовити, по 15 діб. І за того ж, власне, що якраз старався брати участь у різних селах, містах для того, щоб виводити людей із підпілля і молитися біля церкви і так далі. Ось. Але це вже були їхні потуги дуже-дуже мізерні. Там ще інші священники, деякі, Волошин сидів, Куці, інші ще сиділи також за те, що вони вийшли з-під пілля і почали проводити служби Божої біля церкви, чи там в лісі, чи десь в якійсь місцевості і так. І ще було це важливо прогнати з людей страх. Страх – це найнебезпечніша річ, яка тільки може бути для людини. Якщо страх ти прогнав, все, ти вільна людина, ти не можеш боятися. Кликали нас до кабінетів і казали, цього не робіть. Там Романов, Богданов були, вони то прізвища видумані, ті, які займалися підпільною католицькою церквою. Але коли ми вже йшли, нічого такого не було. Напевно, я думаю, все ж таки вони зрозуміли, зачіпати народ – чи в якійсь мірі перешкоджати, це могло бути дуже небезпечно. Тим більше, я вам скажу, що там вже були відеокамери також. Мета цього походу була найперша, це те, що Українська греко-католицька церква існує як така. Що вона існує в підпіллі, що її не можна знищити. Ось це перша річ, яку ми хотіли показати і доказати, не тільки, скажімо, КГБ-стам, вони це чудово знали, вони ж мали всі дані про нас, священник, підпільник і так далі, ось стежили за нами, ось, але також і цілому світові, щоб показати. Прошу собі уявити, що несподівано у Львові починається похід, стільки людей йде. Як сприйняв це, скажімо, світ в Англії, Сполучених Америки, чи в інших країнах, чи в Європі, чи де інде. Це був своєрідний, знаєте, як би сказати,
з одного боку виклик, а з другого боку було показано, що ми є, що ми існуємо, що ми хочемо бути вільними. Ось про що йдеться. Це була відповідальна справа. І навіть в якійсь мірі нам підказували деякі голоси, чи варто це робити, бо невідомо, які провокації можуть зробити наші противники. І ті, що нам це підказували, ми не знаємо, до якої партії, до якої вони належали, але це було однозначно, так би мовити, певні зауваги, які треба було прийняти до відома. Пан Іван Гель, він взяв на себе відповідальність за цю справу. Якщо би щось сталося під час походу, не дай Бог, хтось би там, скажімо, захворів чи іншого, але дякувати Богові, Господеві, що все відбулося дуже гладко, дуже спокійно, достойно. Мені доручили, пан Іван Гель, Комітет захисту Української греко-католицької церкви, щоб цю проповідь сказати. Я до цього вже приготувався, заздалегідь був, тобто я не читав із листочка, але передумав для того, щоб знати, як і що сказати, те, що найбільш важливе, особливо в той момент. Ми чітко і дуже ясно собі сказали, ми не будемо рухати наших противників. Ми будемо говорити тільки позитивні речі. Віра, надія, любов, церква, яка хоче бути вільною і так. Дорогі в Христі, браті і сестри, стоїмо в вірі, бадьорімося, нічого не біймося. Бог з нами, Пречиста Діва Марія з нами, святі мученики, апостоли і сповідники нашої віри і нашої доби, про яких ми чуємо і яких ми знаємо, і тих, які, може, і призабуті, вони теж з нами сьогодні у торжествуючій церкві моляться, у цій літургії. Молімося, щоби Господь завдяки нашій міцній і непохитній вірі дав нам те, чого ми просимо – свободу і волю, те, що нас найбільше тепер потрібно, щоби ми таким способом, як вільні люди, прославляли Господа у Троїчі Святі Єдиного, тепер і завжди, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Дякуємо отцю Матею, що поділився своїми спогадами. Повертаємося до розмови з отцем Тарасом у нашій студії у Львові. Отче Тарасе, фактично похід завершився біля собору Святого Юра, нашої історичної святині греко-католицької церкви, яка на той час була, ну, називаємо слово, окупована чи зайнята російською православною церквою вже багато років. Як зреагували, скажімо, представники тої церкви на цей похід і загалом як, бо з того, що я розумію, собор не вдалося тоді безпосередньо відвоювати, що це тривало ще певний час? Ну, то очевидно, то так само треба сказати, що це не було метою цього походу захопити собор, бо, в принципі, всі розуміли, що це є греко-католицька святиня, яка є, ну, словом, окупована, дуже добре описує, як це все відбулося тоді, в кінці 40-х. Ось. Але тоді це не було метою, це радше було такою певною декларацією, що ось церква існує, що церкву треба легалізувати, що є дуже багато греко-католиків. Ось. І доля собору, вона була вирішена вже на наступний рік, коли вже фактично де-юре церква отримала дозвіл на реєстрацію своїх громад. Це сталося 20 листопада 1989 року. Ну і греко-католицька церква відразу поставила питання собору Святого Юра, передачі її у користування греко-католиком. Це затягнулося. Православна сторона, очевидно, це все якби дуже негативно сприймала. Це був, скажімо так, постійна пропаганда на Захід, де говорилося, що православних переслідують, б'ють, вбивають, їхні єпархії громлять. Це, до речі, відбувалося протягом тих останніх 30 років. Час від часу завжди це згадували, що тоді було розгромлено, нібито розгромлено, три православні єпархії. Фактично, доля собору вирішувалася в вищих владних кабінетах, тому що коли до влади у Львові вже прийшли демократи, вони відразу ж поставили це питання про передачу собору і всіх тих споруд, які є, належать до митрополитчих споруд, які є в цьому комплексі греко-католикам. І це рішення блокувалося Києвом,
І врешті-врешт так само таким, скажімо, методом, ну не силовим, але такого, знаєте, такої, як це часом потім називали, мітингової демократії, собор було відібрано від православних. Вже тоді вже пішли по закону, було створено комісію, яка просто передала цей собор в користування греко-католицької церкви. Це сталося вже в серпні 1990 року. Офіційно собор був відкритий для греко-католицької церкви, служена перша архірейська торжественна літургія 19 серпня 1990 року. Все-таки пройшло майже рік часу, ще до того моменту, поки греко-католики повернули свою головну святиню. Ви, отже, згадали про листопад 89-го року і це також важлива дата, бо, як ви сказали, дозволили офіційно реєструвати громади греко-католицькі. Фактично, тобто де юре, ще тоді Совєтський Союз признав, що греко-католики існують і можуть, як громада, зареєструватися і молитися. Але передувала цьому також безпосередню зустріч Михаїла Горбачова із папою Іваном Павлом ІІ в Римі. Можете розказати кілька слів про це? І я так розумію, що ці всі події, які відбувалися також і у Львові, і публічність оцих всіх маніфестацій, була також певною мірою можливістю чи бажанням вплинути на цю зустріч папи з генсеком СРСР, так? Ну так, та як вже казав, що ця подія 17 вересня дуже вплинула на взагалі ставлення до цього питання. І вже багато хто розумів, що якби цей процес не зупинити. І готувалася зустріч, це була така епохальна зустріч між папою римським, святим Іваном Павлом ІІ і генсеком Михаїлом Горбачовим. Вона була запланована на 1 грудня 1989 року. І радянська влада, щоб якби дати певний козир в руки Горбачова, вона дозволила реєструвати громади греко-католицькі. Цей документ був випущений 20 листопада 1989 року Радою у справах релігій. Але його офіційно оголосили аж через 8 днів. Тобто в газеті надрукували, у львівській газеті «Вільна Україна», аж 28 листопада 1989 року. Ось. Згідно цієї заяви, греко-католикам дозволялося реєструвати свої громади згідно тої процедури, яка тоді існувала. Там треба було подавати, створювати двадцятку, подавати свою заяву, аж тоді вони могли розглядати, чи дати тій право називатися релігійною організацією, чи дати їй в оренду якусь культову споруду і так далі. Ось. Треба сказати, що цією заявою більшість греко-католиків була незадоволена, якщо не всі, оскільки там в цій заяві зовсім нічого не йшлося, наприклад, про питання, скажімо, легалізації церкви. Угу. Як структури. Взагалі, як структури, бо церква була заборонена. Наприклад, питання реабілітації. Зовсім нічого. Там просто йшлося про те, що вони можуть реєструвати свої громади. Ось. Тобто, ну, це такий був, скажімо так, певний дуже хитрий політично-дипломатичний крок, щось, коли Горбачов десь там приїхав до Москви, і, очевидно, Іван Павло ІІ, який переживав за греко-католиків, постійно їм допомагав, постійно про це говорив, що радянська влада порушує права людини, на віросповідання, порушує права католиків в Радянському Союзі. Ось, очевидно, він тоді міг сказати, ось такі права вже дані. Ну, але з іншого боку, ця заява дала багато можливостей, і цей процес був дуже, скажімо так, масштабний, дуже потужний процес почався по відродженню церкви і почали реєструвати свої громади, хоча було дуже багато різних бюрократичних перешкод. На жаль, почалися певні конфлікти між різними церквами за користування храмами. Але процес пішов. Та, ну тут важливо також зазначити, що величезна кількість, власне, громад, які рахувалися православними тоді за Совєтського Союзу, бо не було іншого шансу, але колись історично були греко-католицькими, то вони поверталися в лону церкви. Тобто і священники, і люди приходили і перереєстровувалися, так розумію, в греко-католицькі. Так, саме так. Не тільки нові творилися, але ті, що були повернення, зареєстровані як православні, вони на чолі зі священником не переходили в юрисдикцію греко-католицької церкви. Та тут добра нагода згадати першого священника, оця Михайла Низькогуза, який фактично з православ'я
публічно перейшов до Греко-католицької церкви і брав участь якраз в тих всіх маніфестаціях. Його можна побачити на історичних відео. Сьогодні він служить у Червонограді в церкві Святого Йосафата. І нещодавно вийшов фільм про цю парафію. Справді дуже цікавий момент. Подивіться, у нас є на каналі. То так, при нагоді, хвилька реклами, бо справді важлива парафія і дуже гарно там це все життя її зараз дуже, дуже живо виглядає, а священник, який її очолює, має таку пов'язаність, як, який перший прийшов до Української греко-католицької церкви, повернувся в Єлоно. Отже, Тарасе, справді ще багато можемо говорити, я лише тут в тому моменті хочу сказати нашим глядачам, що цікавитися історією нашої церкви, особливо у цей період, 89-90, початок 90-х, це дуже цікавий момент, багато різних нюансів. Заохочую вас подивитися, є документальні фільми і в нас на живому телебаченні, зокрема про митрополита Володимира Стернюка, який очолював ту церкву за підпілля, також про вихід церкви з підпілля, про підпілля загалом обов'язково. Але ще, можливо, 2-3 слова, як зреагували, скажімо, в церкві, яка наша греко-католицька, яка була в діаспорі, чи яка була за кордоном в екзилі, так би мовити. Так, глава церкви Мирослав Іван Любочівський, його співробітники, та школа так звана патріарха Йосипа вже, яких він виховав, як вони зреагували на ці події, які стосувалися виходу церкви тут з підпілля і чим це все закінчилося в результаті? Ну, взагалі, треба сказати, що українська діаспора, зокрема ці греко-католики, які були за цією залізною завісою, вони дуже допомагали нашій церкві, постійно був контакт. І треба сказати, постать самого патріарха Йосипа Сліпого, це була така постать, яка промовляла цілому західному суспільству. Він як був мученик і сповідник, який пройшов 18 років таборів. Ось, і постійно питання це піднімали щодо легалізації церкви. Ось, і коли ці події ставалися, там, починаючи з кінця 87-го року, 88-го, 89-й рік, це була така дуже велика підтримка з боку діаспори. І вони вітали ці всі успіхи, які вдавалося підпільним греко-католикам здобувати. І очевидно, що вони, тобто, це була певна співпраця. Тобто, дуже важливо, що для мене так само підкреслити, що оця єдність, яка якби засвідчувала, що ці греко-католики, які були поза Україною, і ті, які були в Україні, оце якби проявлялася ця єдність. І тому, наприклад, ця допомога діаспори, це теж можна розглядати як дуже важливий аспект, чому церква відродилася, чому церква отримала цей можливість так легально існувати і розвиватися вже потім, бо великий внесок діаспори раз був в розвиток церкви в 90-х роках. Так, ну і повернення відповідно до Львова блаженнішого Мирослава Івана Любочівського, глави церкви і престолу, до свого престолу тут і до собору Святого Юра. Ну так, в 91-му році, 30 березня, Мирослав Іван Любочівський приїхав до Львова, а вже потім отримав дозвіл на таке остаточне повернення до свого осідку. Ще на завершення, отже, такий аспект, бо ми також розуміємо, що в ці часи, кінець 80-х, початок 90-х, це також часи маніфестації за незалежність України, за під синьо-жовтими прапорами, за українську мову, ви вже це трохи згадували також. Тобто, що, чи можна сказати, що тоді оця релігійна боротьба, про яку ми говоримо сьогодні більше, йшла фактично ногу в ногу паралельно з національно-патріотичною боротьбою. І ті самі люди, той же ж Іван Гель, він фактично був дисидентом, який терпів не тільки за церкву, фактично за те, що він хотів незалежної України і протестував проти методів радянської влади. Але ми на такому мітингу також бачили, здається, В'ячеслава Чорновола, інших політиків тогочасних. Чи цей аспект також поєднувався, скажімо, церковний і патріотичний? То на той час це було дуже нормально, логічно. І, скажімо так, ніхто навіть не думав, що їх можна роз'єднувати. Кожен з них бачив, що боротьба за державу українську, незалежну, за українську мову, за українську культуру, вона, очевидно, включає боротьбу за право греко-католиків мати свою церкву. І, наприклад, навіть той самий Іван Гель, тобто він відсидів свої терміни тюремні за політичну боротьбу. Але коли повернувся тут, в Західну Україну, йому запропонували очолити Комітет захисту Української католицької церкви після такого дуже відомого релігійного правозахисника Йосифа Терелі, який, на жаль, був змушений виїхати на Захід у 87-му році, то він навіть мав сумнів. Він каже, ну я є політик, я включений в політичні питання, тут церква. Ось. Але він потім зрозумів, каже, що ну, якби це є щось органічне. Ця боротьба за державу і за церкву – це є нероздільне. На той час це було просто нероздільне.
Так. Ну і тут також слід задати, що з родини Івана Геля були і підпільні монахині в той час, і фактично, як ви кажете, це було все поєднане, бо йшлося про єдиний напрямок. Ну і з того, що також розумію, що ця акція якби стала таким, вона була одною з кількох, але найбільшою такою, але відповідно вони відбувалися і в інших містах, бо здається, що у жовтні вже вони були, такі акції подібні пройшли в Івано-Франківську і в Тернополі. Відповідно, і там також це якби підняло людей на продовження боротьби і легалізацію церкви, так, з того, що розумію. Так само, повторили ці акції в двох інших великих містах Західної України, це Івано-Франківськ і Тернопіль, так само за великої кількості людей, священиків. І, ну, скажімо так, оці події вересня-жовтня, вони просто привели до того, що влада була змушена визнати право греко-католиків на свою церкву. Той спосіб, який вони зробили, але, скажімо так, це стало великим поштовхом до подій, які стали незворотніми просто. Дуже дякую вам, отче Тарасе, за наше спілкування, за це інтерв'ю і за те, що ми можемо десь згадати ключові моменти в історії нашої церкви. Дякую також за ті ефіри, які ви робите на живому телебаченні, історії з історії Української греко-католицької церкви. Заохочую вас, дорогі глядачі, ці ефіри переглядати. Там багато чого можемо відкрити про нашу церкву, яка десь має особливу опіку від Господа Бога. І, можливо, не завжди проста ця історія, але вона надзвичайно, скажімо, пов'язана з тим, щоб ми відчували, що Господь Бог є з нами. Дякую вам, дорогі глядачі, що були з нами також в цьому ефірі. З вами був Тарас Бабанчук. До нових зустрічей на живому телебаченні.